ЗСУ повністю зачистили лиман на Донеччині від російських загарбників. Про це заявив Володимир Зеленський у короткому відеозверненні. Станом на 12:30 лиман зачищено повністю. Дякую нашим військовим, нашим воїнам. Слава Україні! Про те, що у лимані замайорів український прапор, президент заявив вчора. Раніше повідомлялося, що у районі населеного пункту в оточення потрапили понад 5 тисяч окупантів. Померла жінка, яку доставили у лікарню у важкому стані. Кількість загиблих унаслідок удару 30 вересня по гумколоні в Запоріжжі зросла до 31 людини. Про це заявив голова Запорізької ОВА Олександр Старух в етері телемарафону. Він уточнив, що внаслідок удару загинули 30 цивільних людей та один працівник поліції. За словами голови ОВА, 3 російські ракети вдарили безпосередньо в початок, кінець та середину колони. Всього внаслідок удару травмувалося 88 людей. Дві людини загинуло внаслідок ворожого обстрілу села Шевченко на Миколаївщині. Там росіяни частково зруйнували будинок. Також очільник ОВА Віталій Кім повідомляє про обстріл Миколаєва зенітно-ракетними системами С-300. Там поранено 7 людей. Один із снарядів вибухнув на території лікарні. Ударною хвилею та уламками в ній вибило вікна. Також руйнувань зазнали трансформаторна підстанція, електромережі і газопровід. Наразі частина будинків залишилась без світла та газу. Ремонтні бригади уже працюють на місцях та ліквідовують наслідки обстрілів. Протягом ночі окупанти також обстрілювали Воскресенську та Інгульську громаду. За інформацією повітряного командування «Південь», ворог атакував область 7 дронами «Камікадзе» «Шахід-136». 5 із них ЗСУ знищили. Проігнорували попереджувальні знаки, а також тимчасову заборону на відвідування лісів. На Чернігівщині виявили тіла 4 чоловіків та автомобіль, що, ймовірно, вибухнув на міні. Усі люди загинули. На місці події наразі працюють правоохоронці та піротехніки ТСНС, заявили ОВА. Очільник Чернігівщини В'ячеслав Чаус наголосив, що в області проведене експрес-розмінування на полях, домогосподарствах та узбіччях біля магістралей. Суцільне ж розмінування займе роки. З'їхав на узбіччя та підірвався на ворожій міні. В Охтирському районі на Сумщині вибухнув автомобіль зв'язківців АТ «Укртелеком». Водій загинув на місці від травм. Решта 3 пасажирів у лікарні. На місці працюють правоохоронці, обставини події з'ясовуються, заявив Дмитро Живицький, очільник Сумської ОВА. Охтирський район лишається однією із найбільш замінованих територій в області, наголосив він. Вночі окупаційні терористичні війська атакували Кривий Ріг дроном «Камікадзе». Поцілили у будівлю місцевого ліцею у середмісті. Зруйнували 2 поверхи, сталася пожежа. Її вогнеборці вже приборкали. Нікопольський район ворог накрив вогнем з ураганів, градів та важкої артилерії. Ніч у нас знов в тривогах з обстрілами. На зараз пошкоджено 4 приватних будинки, 4 споруди. Була пожежа, вже ліквідували, на щастя, без постраждалих та загиблих. Є пошкоджені лінії електропередач, фахівці вже працюють. В місті інфраструктура працює, комунальні підприємства працюють. Будь ласка, слідкуйте уважно за телеграм-каналами. Ракетні війська та артилерія українських збройних сил за добу уразили 8 командних пунктів, 10 районів зосередження живої сили, озброєння та військової техніки. Крім того, в зону ураження потрапили 3 склади з боєприпасами та 2 зенітно-ракетних комплекси С-300. За добу підрозділи сил оборони відбили ворожі атаки в районах населених пунктів Козача Лопань, Виїмка, Бахмутське, Бахмут, Весела Долина та Первомайське. Для підтримки дій наземних угруповань авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала 29 ударів. Підтверджено ураження опорного пункту противника, 22 районів зосередження озброєння та військової техніки, а також 6 зенітних ракетних комплексів противника.
Затоптали на смерть та задихнулися від сльозогінного газу. 174 людини загинули внаслідок заворушень на футбольному матчі в Індонезії. Конфлікт спалахнув під час гри між командами «Арема» та «Персебая» Сурабая. Обурені програшем своєї команди, тисячі фанатів «Арема» вийшли на поле. Вони кидали пляшки та інші предмети у гравців та офіційних осіб. Тоді відповіли на хаос правоохоронці. Застосували сльозогінний газ у бік трибун стадіону і викликали паніку серед натовпу. До слова, сльозогінний газ заборонено на футбольних стадіонах ФІФА. Понад 300 людей терміново доправили до прилеглих лікарень, але багато хто помер по дорозі або під час надання допомоги. Міністр безпеки Індонезії заявив у соцмережах, що стадіон був заповнений вщент. Він розрахований на 38 тисяч осіб, але продали 42 тисячі квитків.